Словакію з днями зверху чуємо Юрію Раї. Перша пісня буде «Рідна мати моя», музика Майбороди, слова Малишко. І пісня «Калина», музика Квинта, слова Кировського. Юрія Раї. Я хочу подякувати за те, що так багато людей сьогодні прийшло, що був такий гарний обід, що ми не забуваємо ці свята, що збираємося разом. Дуже приємно. Щира подяка всім. Сумно, сумно, закрай.
Точно. Дякую.